Одна з кімнат. 1961 рік. Каже Ланчик, така велика кімната. А яке віконечко? Тут віконечко дуже велике замку. Так. Вхід настільки вузенький, що Марія Марія не проходить. Ланчик, той маленький дослідник. Пішов дивитися. Так. Марія Марія, ти тут, я знаю. Прям за ручку випустили Марію Малію з колясочки трошки. Ланчик, ти куди нас ведеш? Ланчик сьогодні наш екскурсовод. Марія Марія лежить. Так, я не дуже люблю висоту. Там дивочки, там може бути куток. Тут Марія Марія, головне не спішити, бо надто високо. Дуже високо. Дивись. Тут все в нашому, бо тут ми не достроїли. Марія мені. Принцеска. Принцесочка, тобі як? Кажи, тобі як? Подобається? Ну, тоді обережно. Двір. Яке дуже гарне дерево. Мама є! Супер крутий хлопчик, Ланчик. Кутки все згоріли. Я піду! Україна наша переможе. Так.